Всім привіт, це Михайло Павленко і рубрика «Знають лише українці». І сьогодні на вулицях Тернополя ми перевіримо знання тернополян на особливі та рідковживані слова. Сподіваюся, це не будуть «я поспішаю на пару» або «даруйте, в мене немає часу». Поїхали! Хай буде барвисти. Що зігріває? Любов, щастя, кава, усмішка. Чим чекувати? Мрійлива. Україна. Спати і висипатися. Веселитися. Музика. Музика. Кохання. А мені журналіст. Батьківщина. Люблю. Ваше? Подружка. В багатьох умовах нема, наприклад, тільки friend англійською. Люб'язний. Яскравий, напевно. Україна. Радість. Калина.